Перші 10 українських пілотів пройшли базове навчання на винищувачах у Великій Британії. Все це, звісно, неминуємо викликає чувство гордості. Завдяки всесвітньо відомим навичкам королівських ВПС, ці українські пілоти отримали найкращу підготовку, і тепер вони на крок ближче до того, щоб долучитись до боротьби проти агресії Росії в Україну, заявив міністр оборони Сполученого Королівства Грант Шапс. А головний маршал авіації Великої Британії сер Річард Найтон підкреслив, що війна в Україні наголошує на важливості повітряної могутності, а також на необхідності отримання та збереження контролю на небом для перемоги над ворогом. І я вітаю мужність та рішучість цих українських пілотів. Я неймовірно пишаюсь їхніми зусиллями та зусиллями нашої команди Королівських повітряних сил, Державної служби та підрядників у підготовці їх до наступних кроків на шляху до повної боєздатності. Перше і, можливо, найголовніше питання. Якою є ваша оцінка поточної ситуації, що ви бачите, як розвиваються події на полі бою між Україною та Росією? Які сценарії ви передбачаєте для подальшого розвитку подій в російсько-українській війні? Перш за все, дуже приємно бути з вами знову. Хотілося бути там фізично, і я буду там десь за 2 тижні. З нетерпінням чекаю зустрічі із прем'єр-міністром Яценюком, зокрема, дякую йому за те, що він зібрав нас. Все, що Україна витримала за останні 48 годин, це взагалі невірогідно. І враховуючи всі ці ракетні атаки, мене запитувало видання Foreign Policy, куди рухається ситуація в цьому році і далі. Якщо чесно відповідати, то треба сказати так, це все залежить. Залежить від цілої низки різних чинників. Якісь із них стосуються США, якісь України, якісь європейських столиць і так далі. Я гадаю, що ми побачимо, які будуть прийняті рішення, які допоможуть Україні рухатися вперед. Але перш за все йдеться про допомогу Сполучених Штатів. І тут я хочу сказати, що ми маємо деякі обнадійливі коментарі від спікеру Палати представників. Не знаю, коли, але сподіваюся, в наступні кілька тижнів правильне рішення буде прийнято. Ваш парламент зараз працює над питаннями мобілізації, закону про мобілізацію. Я знаю, що це досить делікатне і чутливе, і навіть емоційне питання, але його необхідно вирішити якомога скорше для того, щоб ваше військо могло дістати додаткові військові частини і продовжувати перед лицем значної переваги Росії у живій силі. Ми будемо продовжувати підтримку Україні, і генерал Ходжес уже про це говорив неодночасно. Йдеться про 50 мільярдів, які були виділені ще до конференції безпеки в Мюнхені. І інші країни також, як ви знаєте, підписують з Україною угоди з питань безпеки. І, звичайно, в питання військово-промисловості, це те, в чому ми маємо допомогти Україні у близькому майбутньому. Ми хочемо, щоб Україна дістала доступ до 300 мільярдів доларів російських активів, які знаходяться за кордоном. Зараз йдеться про те, щоб прибутки за цими активами отримати для України, це десь 3 мільярди на рік, але ми також говоримо про те, щоб взагалі використання російських грошей для відшкодування шкоди Росії, яку вона надала Україні, це треба забезпечити. Ми продовжуємо працювати і в технологічній сфері. Україна продемонструвала поступ тут на морі, коли вони використовують і повітряні, і наводні дрони, які дозволили десь третину військово-морського флоту Росії витіснити з тієї акваторії. І це надзвичайно важливо не лише для фінансової загальної ситуації в Україні,
а також і в плані продовольчої безпеки для таких країн, як країни Африки і так далі. Україна продемонструвала значні поступи в виробництві дронів і непілотованих інших приладів. Я думаю, що ми зможемо досягти серйозних результатів у цьому. Врешті-решт, все буде також залежати, як ми побачили, від зовнішньої підтримки України, але перш за все йдеться про витривалість українського війська, українського народу. Це ваша боротьба за незалежність. І абсолютно можливо, якщо всі ці чинники, про які говорили раніше, будуть в наявності, то Україна зможе стримати наступи Росії у близькому майбутньому, а в кінці цього року чи на початку наступному навіть зможе розпочати наступ на російське військо, якщо буде надана належна підтримка, зокрема, і у засобах зв'язку і таке інше. Тому я з нетерпінням чекаю рішення США щодо МЛРС, озброєнь, залпового вогню та інших важливих засобів оборони. Я говорив вже, що за останні 48 годин ми спостерігали жахливі удари по Україні з боку Росії. Я сподіваюся, що поїзди будуть рухатися без затримки, навіть якщо будуть перебої з електрикою, як це відбувається зараз. Тому я захоплююся українським героїзмом. Я дякую за те, що надали мені можливість виступити і передаю всім найкращі вітання. І моєму товаришу генералу Ходжесу також. Дуже важливо бачити конкретний поступ в плані американської допомоги, який зараз так загальмувався в Конгресі. Чи є можливість, на вашу думку, чи є така небезпека, що не буде досягнуто прогресу в цьому питанні через політичну ситуацію у Сполучених Штатах і в цей передвиборчий період? Чи є небезпека того, що цей пакет допомоги не буде схвалений Конгресом? І як це може вплинути на ситуацію на фронті вже цього року? Я думаю, прогрес буде. Цей пакет буде схвалено, на мою думку. Саме те, з проханням, про що звернувся Сенат, і ми бачимо велику підтримку, двохпартійну підтримку цього питання в Конгресі і в Сенаті. І незалежно від того, які механізми для цього будуть потрібні, і незалежно від того, які тут будуть цифри, але я думаю, що цей пакет буде дуже суттєвим, і я думаю, що це дасть можливість до кінця цього року, на початку наступного, зробити великий поступ.